На Закарпатті продовжують працювати пункти допомоги з отримання ковід-сертифікатів у Мукачеві, Хусті та Ужгороді. Їх створила задля того, аби допомогти людям розібратися із найпоширенішими проблемами, які можуть виникати при користуванні застосунком. Запрацювали вони завдяки спільних домовленостей Мінцифри та керівництва Закарпатської ОДА. Ми відкрили 3 такі центри. Вони знаходяться місто Ужгород, місто Мукачево, місто Хуст. Це центр допомоги для допомоги згенерувати ковід-сертифікат. Завдяки Міністерству цифрової трансформації, а також голові ОДА, такі пункти працюють для допомоги людям, які десь не вміють користуватися, чи десь не є проблема, як згенерувати цей ковід-сертифікат. Функціонують такі осередки в центрах вакцинації в будні з 10 до 15 години. У нас є консультанти, які пройшли відповідне навчання, і кожен, хто має бажання, може прийти і отримати консультацію, як правильно це зробити. Це дуже просто робиться, можна взяти телефон, зайти в застосунок «Дія», вибрати послугу «Ковід-сертифікат» і відкрити, і воно саме згенерується. Якщо щось не виходить, тоді треба дивитися, в чому була помилка. Це або десь технічна помилка, де лікар міг внести неправильну інформацію, чи там цифру, чи якусь букву, і перевірити, і має бути все нормально. Якщо ні, тоді вже можна звертатися до підтримки, до технічної підтримки дій. Консультанти можуть підказати краянам, як увійти на портал, отримати сертифікат без дії підпису, продовжити термін дії документа з півроку до 365 днів тощо. Найчастіше це як правильно згенерувати цей ковід-сертифікат. Тому кажу, що відповідно було, ми залучили волонтерів, які пройшли відповідне навчання, отримали такі кваліфікаційні такі навички, і вони допомагають правильно це зробити. І ми навіть думаємо, що можна буде зробити і в телефонному режимі, бо не всі мають доступ до приїхати в Мукачеву, Ужгород чи Хуст. І напевно зробимо такий телефон, як гарячу лінію, щоб можна було і по телефону отримати відповідну консультацію. Олександр Пацкан каже, що обирали місце розташування, виходячи з того, де люди найбільше вакцинуються. У майбутньому такі пункти допомоги в області будуть розширюватися.